7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ще двох поранено. Такі дані штабу операції Об'єднаних сил на 18-ту годину. Ворог не припиняє збройних провокацій. Загалом 5 обстрілів, з них 4 із заборонених Мінськими угодами мінометів 120-го і 82-го калібру і артилерійських систем 122-го калібру. Атакували окупанти в районі Лебединського, Водяного, Майорська та Новозванівки. Вогневої атаки напередодні зазнали і наші захисники поблизу селища Шуми, що поруч з окупованою Горлівкою. Окупанти 9 разів били з мінометів і гранатометів по українських позиціях. Докладніше у матеріалі Руслана Смещука. Виходить, посекло осколками. Він попав в раму, здетонував, і перший кумулятивний, просто струя пішла, а другий як болванка зашла. Селище Золоте на Луганщині. Більшість території контролюють Збройні Сили України. Частина тимчасово окупована. Скільки тут стоїмо, за нашу ротацію не було такого, якби дня, не було такого. Навіть який-то день, якщо навіть буде, то обов'язково де-то хтось щось стріляє. Боєць із позивним «Штіль» показує будинки, у яких ще донедавна жили люди. Але, рятуючись від війни, мусили кинути квартири та виїхати. Ось цей будинок як щит працює. Він 90%, ну не 90%, 80% всього, що з тої сторони прилітає к нам. От. З определенных участков, точек их. То этот дом все берет на себя. Этот дом на себя брал и ствольную артиллерию, и танки, и броню. Особливо гаряче стає, коли російські найманці отримують так званий гумкомбой з Запорєбрика. От такі вирви з'явилися після останнього. Очередной гумкомбой приїжджає. И они начинают потом 2-3 дня куражиться, потом у них боеприпасов толком нету. Вот, сидят там, постреливают, блин, по посадкам лазят. Да и все. Подходят, получают по шейку, уходят. Боєць демонструє, що бойовики під час обстрілів використовують паузи в роботі представників спостережчої місії ОБСЄ. Стріляють саме тоді, коли в небі не видно безпілотників. Пару часу, поки ОБСЄ свої безпілотники не піднімають. Вот, они знают, вот этот промежуток небольшой. Вот, когда они вообще ничего не блюдят, не наблюдают, точнее. Вот. Они только те сели, те начали работать, те начали поднимать, смотреть откуда во все. У нас 300 тысяч нарушений, у них ни одного. Ще однією проблемою є густі чагарники. За останні кілька тижнів місцевість навкруги заросла кущами. Тож тепер супротивник підходить ближче, а це додає напруження, адже необхідно бути готовим до всього. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Черемет. Новини телеканал Інтер. Судді Конституційного суду обрали нового голову. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті КСУ. Згідно з повідомленням, новою очільницею стала Наталя Шаптала. Напередодні на зборах суддів Конституційного суду було ухвалене рішення про недовіру його голові Станіславові Шевчуку. Потім судді підтримали постанову про його звільнення. Сам Шевчук на своїй сторінці у Фейсбуці назвав це антиконституційним переворотом. Візит усе-таки скасовано. Цими днями особистий юрист Дональда Трампа Руді Джуліані мав відвідати Київ, але не прилетів. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю подробицям. І все, як сказав Джуліані, через ворогів Трампа в оточенні новообраного президента Зеленського. Я справді збирався в Україну в понеділок-середу, але скасував поїздку, оскільки виявив, що обраний президент, оточений людьми, у яких є історія нечесного ставлення до президента США. Йдеться, зокрема, про події 2016-го. Одного з них викрили в незаконному сприянні та допомозі виборчій кампанії опонентки президента Трампа Гіларі Клінтон і такі люди серед його ключових радників. Повну версію інтерв'ю нашого спецкора з особистим юристом Дональда Трампа Руді Джуліані дивіться сьогодні в подробицях о 20-й. Екс-командувача Національної гвардії Юрія Алерова затримали детективи НАБУ. Його та двох працівників будівельної компанії підозрюють у шахрайстві з нерухомістю. Нацгвардія мала отримати 50 квартир для своїх службовців у центрі столиці. Однак, за рішенням керівництва, їх обміняли на 65 помешкань на околиці Києва. Затриманим інкримінують незаконне заволодіння майном на майже 82 мільйони гривень. Юрій Алеров звільнений з посади указом президента тиждень тому. Армійська та морська авіація Збройних сил організували масштабні навчання на Рівненському полігоні. Залучили вертольоти 4 бригад армійської авіації, пілоти тренувалися і вдень, і вночі.
Маневри бачила Сніжана Сидорук. Бойовий вертоліт Мі-8 здіймається у небо. Екіпаж отримав завдання знищити ворога, який зачаївся на землі. З бортової гармати поцілив у ворожу броньовану машину піхоти. Легенду навчання точно відпрацював екіпаж повітряного судна. На Рівненському полігоні близько 20 вертольотів. Поруч з військово-транспортними бойовими суднами і ударні гвинтокрили Мі-24. У нас знищені польоти. Особовий склад тренується в складі пар, ламок. Льотчик першого класу Андрій Любчик за штурвалом крокодила не один десяток років. Бойова авіація застосовувалася особисто в 2014 році. Це вертольоти Мі-24, також Мі-8. Мі-8 вертольот застосовується завжди для перевозки ранених. Щойно завершилися денні польоти, бойові гвинтокрили готуються до підйому у нічне небо. На шолом пілоти одягають спеціальні окуляри. Даний пристрій дозволяє, я так скажу, в хороші погодні умови, дозволяє нам виконувати польоти на висотах від 5 до 15 метрів, до 50. 50 метрів – це самих поганих умов. Такі нічні навчання авіатори проводять вперше в історії української армії. Тут на полігоні льотчики можуть відновити прийоми стрільби у бойовому застосуванні. За Мінськими угодами таким вертольотам в зоні операції об'єднаних сил стріляти не можна. Та українські вояки на гвинтокрилах постійно чергують на сході. І азари ми можемо і вдень, і вночі. На полігоні поблизу Рівного військові льотчики тренувалися майже 2 тижні. Авіація Збройних сил України вкотре продемонструвала, що спроможна виконувати бойові завдання у складних умовах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Рідні трирічного Кирила Бабенка з Черкас просять про допомогу. Він уже 1,5 року бореться з онкозахворюванням. Дитина перенесла операцію та до десятка блоків хімії. Тепер, щоб з'ясувати, чи відпустила хвороба, Кирилові мають зробити дорогий тест за кордоном. Проте грошей родина на це не має. На вході до приміщення дитячої онкології Кирилко починає плакати і нервувати. Понад усе він боїться лікарень. Останні 1,5 року з них майже не виходить. Минулого тижня хлопчик з мамою повернувся з інституту раку, де йому робили складну операцію, видаляли пухлину. Ледве малюк зміг відійти від цього, як знову довелось їхати здавати аналізи уже в Черкасах. Однак Кирилко заспокоюється та намагається перевести все на жарт. Ну, по-чесному кажи, де тобі подобається і що тобі тут роблять? Є статуя. Ну, статуя, це понятно, що ти статуя, розкажи. У мами Надії весь цей час очі на мокрому місці. Нейробластому її дитини виявили випадково, коли Кирилко проходив медичну комісію перед зарахуванням в садочок. Пухлину в грудях показав звичайний рентген. Ми до останнього надіялися, що це якась помилка. Потім приїхали сюди до Анни Івановни, зробили комп'ютерну томографію, таке підтвердилося, що це пухлина. І пухлина вже займала майже всю грудну клітку. Родина хлопчика і медики хапалися за будь-який шанс врятувати маленького. А от чи допомогло лікування, може зараз показати лише високовартісна діагностика. Він отримав оперативне лікування, 6 курсів планової хіміотерапії, 2 блока високодозової хіміотерапії з підсадкою стволових клітин. Чи потрібна дитині високодозова ще хіміотерапія, ми можемо визнати тільки після цього методу обстеження. Але таке обстеження в Україні не роблять. Провести сканування зголосилася клініка в Італії. Усі послуги тамтешніх медиків батькам Кирилка обійдуться майже в 1000 євро. Та після 1,5-річної боротьби для них це вже непідйомна сума. Іванна Іліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти хлопчикові можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Звільнити українських моряків закликав Росію держсекретар США Майк Помпео. Про це він заявив під час зустрічі з російським колегою Лавровим у Сочі. У Вашингтоні сподіваються, що Москва домовиться з новою владою в Україні. Також Помпео застеріг Росію від втручання в наступні американські вибори. Крім того, обговорили ситуацію у Сирії та Венесуелі.
Я закликаю Росію встановити контакт з новим президентом України і зробити перший крок для того, щоб знайти вихід з нинішньої ситуації. Ми закликаємо звільнити членів екіпажу українських суден, захоплених у Керченській протоці торік. Ми також обговорили, як можна домогтися припинення вогню на Донбасі. У Мехіко оголосили надзвичайну екологічну ситуацію. Один з найбільш густонаселених мегаполісів світу оповив густий смог. Усе через лісові пожежі довкола мексиканської столиці. Фахівці кажуть, рівень забруднення атмосфери потенційно небезпечний для здоров'я людини. Тож містянам рекомендували зачинити вікна і уникати перебування на дворі. Пожежі в зелених зонах і передмісті вирують від минулого тижня. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.